Важлива зброя Путіна. Який сигнал посилає Кремль з Заходу своєю новою ракетою? Поява Путіна на екранах із заявою про застосування нібито нової ракети – це не тільки і не стільки сигнал для України. Це насамперед сигнал для Заходу. Своєю заявою про застосування проти України нового різновиду ракети середньої дальності «Орєшнік» Володимир Путін довів, що залишається професійним шантажистом, а сам шантаж залишається його важливою зброєю у війні. Адже поява на екранах із заявою про застосування нібито нової ракети – це не тільки і не стільки сигнал для України, насамперед це сигнал для Заходу. Путін ставить західних політиків перед непростим вибором. Я готовий до подальшого підняття ставок. А ось ви готові? Я можу наступного разу застосувати проти України ще більш серйозну зброю, наприклад, ядерний заряд. А що можете зробити ви? Я готовий нанести удар по військових об'єктах тих країн, які дозволяють Україні бити по російській території своїми ракетами і надають координати цілей. А ви? Що ви скажете своїм виборцям? Що заради якоїсь там України ви привели війну у власний їхній дім? Путін не вперше так шантажує Захід, бо він знає, наскільки залежні його опоненти від громадської думки. А у самого російського правителя таких проблем немає. Він пропонує західним політикам розслабитися і заради миру просто віддати йому Україну. Так, як колись було з Угорщиною і Чехословаччиною, свобода яких знищувалася радянськими військами. Однак, це не дуже вдала аналогія, тому що дії радянських військ у цих країнах відбулися у кордонах сфери впливу СРСР, визначеної після Другої світової війни на конференції в Ялті. З тих часів світ змінився, і ніяких сфер впливу ні в кого вже немає. Погодитися із капітуляцією України для Заходу – це означає і погодитися, що такі сфери впливу знову є. Але й не тільки. Це означає, що Путін обов'язково піде далі, як будь-який хижак, який вже відчув страх своєї жертви. У Заходу немає причин боятися. У варшавському тижневику політика перераховується тільки деякі з можливих варіантів відповіді російському президентові. У Заходу є всі аргументи, і він зобов'язаний їх використовувати. Ракетні випробування, навчання з макетами ядерної зброї, поява атомного підводного човна біля російського узбережжя – такого роду відповідей у цьому ескалаційному діалозі було б достатньо, йдеться в публікації. Можна відповісти іншою мовою, задіяти кібертехнології, а то й космос, із не менш відчутними наслідками. Економічний тиск і дипломатія – також перевірені засоби. Обстріл беззахисної країни балістичними ракетами не повинен зійти з рук Путіну. Ми маємо розуміти, що зараз російський президент навряд чи вдасться до якихось радикальних кроків. До зміни влади у Сполучених Штатах залишилися лічені тижні. Звісно, Путін не може бути впевнений у домовленостях із новим президентом США Дональдом Трампом, але й закривати для себе можливості для переговорів він також не буде. Його удари по Україні, його поява із заявами про ці удари і новими погрозами Заходу – це насамперед вивірена психологічна атака. От такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані.